сьогодні ви стали військовозобов'язаною, вручає вам тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Ці слова журналістка телеканалу «Вітер» Євгенія Ніколаєва почула прямо під час запису свого сюжету. У професії вона вже майже 20 років. Щодня висвітлює події рідного Олександрійського району. Тому, коли дізналася, що там ще жодна жінка не стала на військовий облік, вирішила перевірити процедуру на собі. Протягом 2022 року всі жінки визначених професій віком до 60 років мають стати на військовий облік. Тож цією метою я і прийшла до військомату. За першою освітою Євгенія – педагог, а жінки цієї професії до військового обліку не включені. Тому до військомату вона прийшла зі своїм другим дипломом журналіста. Відповідно до поданих вами документів, ваша спеціальність підпадає під взяття на військовий облік. Які ще документи знадобилися Євгенії? Скільки часу зайняла вся процедура? Та чи з першого разу їй вдалося стати на військовий облік? Розпитаємо на прямому включенні. Ніколаєва. Все, дякую. Євгенія Ніколаєва, з нами на прямому зв'язку. Так, розкажіть нам, будь ласка, ну перше вітаємо вас, тому що, знаєте, небагато ми ще бачили жінок, які вже стали на військовий облік. Який має вигляд ваше посвідчення? Є воно зараз з вами? Так, видно. Бачимо, там ваша світлина, там печатка, все як треба. Так, а буде, можливо, якась картка пластикова, щось більш компактне? Ні, буде військовий квиток, якщо я стану дійсно військовослужбовцем, тобто буду зарахована до якоїсь військової частини. Поки ось цей документ отримає кожна із жінок, яка стане на військовий облік. І до чого треба готуватися? Які папери треба мати для того, щоб отримати шанс на військовий облік жінкам? Виключний перелік документів. Це потрібно документ про освіту, відповідно, я надавала свій диплом, або копія трудової книжки, де зазначена спеціальність. І якщо вона належить до переліку тих 35 визначених наказом Міноборони, то, відповідно, жінку беруть на військовий облік. По-друге, треба надати копію паспорта, копію ідентифікаційного коду, а також дві фотокартки і написати заяву про те, що ви згодні стати на військовий облік. А медична комісія, бо це морока. Медична комісія. Після цього направляють на медичну комісію. Я проходила її прямо безпосередньо у військкоматі. Ну, зараз це називаються територіальні центри комплектування. Потрата на 73 годину, так як у мене перед цим був медогляд свіжий. І все, і... Менше 2 годин знадобилось на все, щоб отримати... Менше 2 годин? Пані Євгенія, я маю запитати, як це менше 2 годин? Я просто нещодавно, ну як відносно нещодавно, скажімо там 1.5 роки тому встав на облік, але це було декілька тижнів, і я ніколи це не забуду. Я комісію проходив місяць тому. Так, зачекай, мені здається, я так побачила, що пані Євгенія робила це під прицілом фотокамери, це була така журналістська робота, в тому числі, так? Мені сприяли, мабуть, тому, щоб це сталося швидше, тому що... Можливо, тому це і сталося за 2 години, а не за 2 тижні. Але я не побачила, ну, вже закінчилась робота з призовниками, яка зазвичай у січні, тому буквально там пару юнаків було в черзі, ті, що ставали на облік. А ваші подруги, знайомі вже підхопили ваш приклад? Хтось надихнувся тим, що ви зробили? Є такі, що, але не в нашому місті, там в Кропивницькому, чого колеги виявили бажання вже, а в Олександрії, знаю, після мене прийшла голова райдержадміністрації. Ага. Вже ставати Слухайте, облік. Пані Євгенія, як реагують чоловіки? От бачила, з такою усмішкою вам давали цей талон, це посвідчення. Як реагують? Що кажуть? Радіють? Ну, радіють. Вони говорять, якщо не жінки, то хто тоді вже? Клас. Ой, Євгенія, дякуємо вам. Нічого не очікували просто. Гарний приклад, гарний настрій. І здається мені, що це такий непоганий початок. Якщо з таким позитивом усі це будуть робити, то ну, це непогана така ініціатива, мені здається. Дякуємо вам за те, що подаєте такий гарний приклад усім дівчатам. З нами на прямому зв'язку була Євгенія Ніколаєва, яка успішно стала на військовий облік і поділилася з нами своїм досвідом.